Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, коротенький огляд ось такого найкомпактнішого восьмикратника. По суті, це найменший клас із найменшою вихідною зіницею. Це є туристичний бінокль, призначений для використання виключно вдень, і то бажано світлий день, а не похмурий. І по суті, єдина мета такого класу біноклів – це забезпечити максимально компактний розмір. Коли ви їдете в туристичну поїздку, щоб з собою не таскати важкі біноклі, ось придумали такий клас максимально маленьких компактних біноклів. Їх зробити якісними дуже важко, тому хороші такі біноклі коштують не дуже й дешево, як власне і даний Eschenbach. Даний Eschenbach – це є німецьке замовлення того ж шунту 8х20. Ті самі параметри. Отже, поле ми маємо 119 метрів на 1000. Тут, звісно ж, бак 4, повністю багатошарове покриття, причому хороше, супер мультикоутед, SMS так званий. Бачите, відблиск практично непомітний. Схожої сили відблиск був у нас у Vortex, тому розумієте, що з таким просвітленням цей бінокль вже повинен щось показати. Також він водозахищений і заповнений азотом. Бінокль виконаний повністю із металу, наочники метал, зверху покриті от такою тоненькою гумовою вставочкою. Також німці заказали ось таке покриття під шкіру, воно ледь-ледь м'яке і мені подобається воно більше, ніж оригінальне у шунту, таке під карбон. Юстування в бінокля фактично ідеальне у всіх положеннях, що реально радує для двохмостової схеми і настільки компактного бінокля це чудо. Фокусується бінокль стандартним кільцем. Корекція правого окуляра знаходиться ось тут, на передній частині бінокля. Всередині він виконаний із сальниками, з ущільнювачами, для того, щоб він був водонепроникний, погодозахищений. Тому певна зона мертвого ходу присутня у даного фокусера, тобто міліметр ви рухаєте туди-сюди і він ще не хапає оптику. Ну, розсинхрону каналів немає, рухається все однаково. І користуватися даним біноклем зручно. А саме цікаве, що в принципі фокусуватись, особисто мені і не потрібно. Я дивлюсь від 50 метрів і далі, і можна взагалі користуватися як біноклем без фокусу. Що стосується взагалі всіх таких біноклів найменших, у нього вихідна зіниця 2,5 мм, офіційно 2,56 мм. І наше око в сонячну погоду, як в кого, зменшується приблизно 2-2,2 мм. Тобто 2,5 це є дуже трішки більше нашої зіниці ока. А це означає, що у вас допуск менше пів міліметра на установку міжзіничної відстані і співставлянням бінокля з вашими очима. Тому дані біноклі це не про комфорт, а про компактні розміри і про те, що ви завжди можете носити на шиї і мати все ж таки бінокль. Що стосується оптики даного бінокля, бінокль трішечки теплить, пропускання в нього близько 81%. До речі, я заміряв світлопропускання, бачимо 81-54%. Бінокль теплить, але він теплить не дуже сильно. Оскільки бінокль є туристичним і призначений для сонячного дня, тому холодна частина спектру не так важлива для даного біноклю, оскільки вночі ми дивитися не будемо, звісно ж. А вдень легка теплота додає позитиву, скажімо так. Вона ще не коректує кольоропередачу, тобто всі кольори присутні. Це не радянський бінокль, у якого випалені холодна частина спектру взагалі. Тут все, в принципі, на місці, але є такий легкий теплий фльор, що, в принципі, мені подобається. І все в даному біноклі досить добре, все б нічого, якби виробник по-дурацьки не розрахував ось дані твісти. Насправді їх не вистачає, винос у бінокля дуже великий, літера B тут стоїть не просто так, бачите, 8х20 B. Ось це B, вказується, що винос у бінокля дуже великий. Я не заміряв, але він дуже великий і він навіть не компенсується висуванням наочників. Тобто брова має не доторкатись, отак має бути. І, як ви розумієте, ще із 2,5 мм вихідної зіниці зловити зображення не то щоб нереально, але дуже важко. І користуватися даним біноклем стає дуже незручно, і ти завжди хочеш вибрати інший бінокль саме через отакий недолік. Мабуть, тому німець подивився в нього кілька разів, зрозумів, що
Це не дуже комфортно, і його продав, навіть не знімаючи наліпку. Я вже підготував ось такі наочники, які я заміню. Оці гумові наочники на ось такі. Я вже попробував зверху їх приклав. Ну, бінокль просто перетворюється в реально круту річ. Здається, така дрібниця, але для таких компактних маленьких біноклів, для таких розмірів, це грає дуже велику роль. Тому що без цього в повітрі ним користуватися. Це не 7х50, який як-небудь взяв до очей, зразу бачиш ідеально. Тут треба дуже точно суміщати до очей бінокль. І тому, коли він в повітрі, мало того, що міжзіничне вам треба виставити, так ще й по очах, і ще й далі ближче. Ну, це, звісно, не є комфортно. Тому я поставлю ось такі наочники. Ну що ж, глянемо, як показує такий Eschenbach з загальним планом. Отже, ось така картинка в Eschenbach. Дуже важко зловити зображення, оскільки діаметр об'єктива камери вже більший, ніж вихідна зіниця бінокля. Ну і, звісно, ми будемо втрачати якість. І те, що відображається у вас в камері, ну, загалом зараз на зображенні, не відповідає тому, як показує бінокль. Бінокль буде показувати краще. Глянемо різкість в центрі, спробую зловити. Отже, ось така різкість в центрі. Це Eschenbach або шунту. Дуже важко попасти, знову ж таки. Ну і діаметр камери більший, діаметр лінзи камери більший, ніж вихідна зіниця бінокля. Ну, від себе можу додати, що зображення доволі хороше. Хроматизму явного немає, кольори з легкою теплинкою, різкість чудова. І для такої малютки витягнули взагалі дуже навіть хорошу різкість. Ну що ж, прям клас в клас я порівняти не маю з чим. Ну, порівняємо з радянським BPC-5 8х30 і німецьким Panorama Berlin 8х30, тобто Del Trintem. Глянемо у Eschenbach або шунту. Ось така картинка. Глянемо BPC-5. Ось така картинка. Глянемо Panorama Berlin. Ось така картинка. Отже, глянемо другий план, чи вже третій план, який там по тій хаті нашій. Ось зображення по нашій хаті. Глянемо Panorama Berlin. І глянемо BPC-5. Ну і глянемо різкість в центрі. Отже, різкість в центрі Eschenbach. Або шунту 8х20. Глянемо різкість в центрі Panorama Berlin. І глянемо різкість в центрі BPC-5. Ну що ж, друзі, ви глянули, як показує такий бінокль. Хочу сказати, що дуже навіть непогано. Хроматизму в нього дуже мало. Я хроматизм не люблю і не поважаю біноклів, в яких багато хроматизму. Хоча багато хто, наприклад, не переварює, коли понижений контраст, або понижена різкість, або понижене, або маленьке поле. І для кожного з вас є певний параметр, з яким ви не можете миритись. Я не можу миритись з хроматизмом, для вас це може бути будь-що інше. Тому я і роблю огляди і стараюся сказати всі аспекти даного бінокля. Ну, по різкості бінокль реально крутий, для 8х20 це шикарний
показник. Він, по суті, трішки різкіше радянського 8х30 і трішки різкіше німецької панорами Берлін. Що для такої малютки реально круто. Контраст у нього середній, я б сказав, знову ж таки, для такої малютки це круто. Також виробник боровся із засвідками, поставив тут багато, бачите, світлоуловлюючих ось таких діафрагм, але все одно при боковому сильному світлі або при контровому він трохи ловить оці півмісяці знизу, і є така засвідка часткова. Що ви хочете, це маленький мікроскопічний бінокль. До речі, скільки він важить? Друзі, 218 грам із ремінцем. Це третина радянського 8х30. Це навіть не один канал, це навіть не монокуляр 8х30, це менше. При цьому різкість у нього трішки краща, кращі кольори, і він водозахищений. Не чудо ж взяти з собою в подорож ось такий маленький бінокль, поставити на шию і при потребі споглядати в нього. Я вважаю, що цілком собі гарний бінокль. Тому, як хтось на західному форумі написав, що ваш діалет це дуже добре, але з собою ви візьмете ось таке. Що ви думаєте на рахунок такого? Пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока.